Парень с очень интересным тембром голоса. И зовут его Никита. Нікіта прийшов до нас, аби зробити остаточний вибір між професією маркетолога та сценою. Його нестримний голос змусив Ані Лорак не зволікати з вироком. Нікіта, ви мене зажгли. Спасибо вам. І ви зажгли весь наш зрительний зал. Мне понравилась его манера пения, его тембр. Я, безусловно, ей очень благодарен. Она в меня поверила. И я, конечно же, буду делать все возможное для того, чтобы ее не огорчить. Бороться за право участия в нашем проекте в батле будет Денис. Пожалуйста, прошу. Денис сподівався порадувати тата, який понад усе хотів, аби син став співаком. А разом з тим розвернув до себе одразу два крісла. То це мені сниться. Ви нас покорили, звісно, з першої минути. Я дуже хочу бачити вас в своїй команді. Мені подобалось. Ані Лорак. Ані Лорак! І ви будете петь пісню «Love Me Again». Ну, це буде конкуренція ще та. Такий сложний батл. Дуже специфічний у нього голос. Он очень своеобразный. Он такая именно индивидуальность. Вот. У него есть своя манера. Видно, что он работает над собой. Видно, что есть преподаватели, которые его учат. А поскольку у тебя есть вот этот ритм-блюзовская подача и обертона, вот эти все, он такой у тебя гибкий, ты можешь вот эти фразы... Просто понимаешь? Украшать его, да? Да. Дополнять его. На репетиции, наверное, был убедительнее Денис. Определенное соперничество в любом случае есть, потому что против этого не попрешь. Такие правила игры. Вот сейчас я очень нервничаю. Я почувствовал конкуренцию. Ну, я уже прямо сейчас сижу и жду, когда на сцену выйдут мои парни. Никита и Денис. И они зажгут этот зал. Зустрічаєте людину, яка здатна розгойдати не лише наш ринг, але й стадіон. Нікіта Алексєєв! Його тембр тренери назвали даруванням від Бога. Денис Потриваєв. Вокальну суперечку розпочато. Now I don't roar, let your heart torn stay what deals do. Took you all law, where only fools go. I shoot the angel in you. Now I'm rising from the ground, rising up to you. Feeling all the strange I found, there's nothing I can.
хлопці! Ну що, хлопчики? Це неймовірно, ви своїм дуетом здатні звести з розуму. Дивіться, що це не Лора ділася. Господи! Такой тренер! И такие ребята зарядили. Нет слов, просто нет слов. Давайте еще, мне так сподобалось. Еще раз, давайте еще раз. Святослав, може порадити Кароліні, хто ліпшіший? Мені, по-перше, сподобалась пісня. Для конкурсу, для дуету вона була класна. Мені сподобалось, що вона так по-рок-н-рольному була зіграна. І хлопці справились, і було дуже... Ви бачили, навіть таку зануду, як я, підняли з крісла. Чесно кажучи, там було багато нот, ну, не ідеально взятих, але я про це не думав. Я думав про енергію, про драйв, про відчуття і от про якусь таку природність. І мені в цьому сенсі Нікіта виявився набагато переконливішим. Дякую, Святославе. Можливо, Сережа, Денис більше імпонує. Мені показалось, що Денис був більш технічен, но больше включал мозг в этой песне. А Никита хулиганил и жил, и это было абсолютно в органике песни. Хотя вокально Денис сильнее. Но это, до речи, цікавая дилема. Придется Ані думать добре. Тому одразу звертаємося до Ані Лорак. Ані. Я вот оттягивала себе момент, потому что я понимала, что это опять будет очень сложно. Мне очень нравится голос Дениса, потому что я люблю ритм блюз, такой соул голос, он подвижный, тембр очень красивый. У Никиты свой тембр, который крутой неимоверно сам по себе, но он необычный просто. И, конечно, харизма. Треба Ані робити вибір. Знаю, що дуже складно, особливо після твоїх слів. Обирай, будь ласка. Человек, с которым мне будет интересно еще поработать и идти дальше в этом шоу. Этот человек... Это... Никита. Никита! Завдяки рішенню Ані Лорак Нікіта залишається в голосі країни перезавантаження. Дякую, що ви робите. Все. Я поздравляю. Дует получился, как мне кажется. И Денис раскрылся замечательно. Никита, это было настроение, это был драйв. Как бы я убирала, ты бы был мій, ты бы был земною. Дякую. Всем большое спасибо. Не хочеться відпускати. Але такі правила, я повинна це зробити. Я не буду останавливатися. Буду дальше продолжать работать, и я думаю, достигну лучшего результата. Ну, сегодня в Никите они усмотрели как бы больше потенциала артиста. Может быть, так и есть. Наступного тижня. На вас чекає новий розділ «Голос України» – перезавантаження. Це етап нокаутів, коли знову будуть пари,
но на этот раз каждый будет петь свою песню, которую выбрал он сам. Половина учасників зійде з дистанції назавжди. Мені хочеться плакати. У мене мурашки по шкірі не пішли, а могли. Нельзя такого делать. Вокальна комбінація Святослава Вакарчука, яка здивує навіть наставників. По якій причині ти поставив їх місце? Хіба я роблю в житті стандартні речі? Тобі обирати. Хто із учасників Сергія Лазарєва припуститься на сцені фатальної помилки? Є речі, які не можна робити на сцені. Та чому одна з команд залишиться без тренера? А тут я би мала представити Тамару Гварцетеллі, але як бачите, її крісло порожнє. Зустрінемося наступної неділі. Хоч я уйду, Сережа.